Карантин – час для розваг. Так, цього тижня серед українських селебритіс у мережі набирає обертів новий челендж. Знаменитості грають у добру стару гру «Камінь, ножиці, папір», а того, хто програв, мочають обличчям у борошно, приправлене майонезом, кетчупом та яйцями. Гуморист Євген Кошовий не просто розважався з дружиною вдома у самоізоляції старою дитячою забавкою, яка переросла у досить недитячу розвагу, а й передав челендж своїм колегам. Зокрема, гумористу Юрію Ткачу, який разом з дружиною Вікторією залюбки взяли участь у смішній забавці. І тут мимоволі згадуєш стару приказку. Чим би дитя не тішилося? Хоча, можливо, карантин саме час, аби дозволити собі деякі слабкості, серед яких і можливість повернутися в дитинство. А як ще зірки дуркують на карантині, дивіться незабаром у зірковому шляху. Ви будете в шоці. Повірте.